Керівник ПСП «Канюківське», що в селі Бузівка Жашківського району Михайло Тимофійович Шевченко щиро вітає з ним працівників сільського господарства, трудовий колектив, власників земельних паїв, які орендує підприємство, та усіх жителів мальовничого Бузівського краю. Незважаючи на труднощі сьогодення, український селянин був і залишається дбайливим господарем, який вміє працювати, впроваджувати нові технології, виробляти продукцію, яка має попит на внутрішньому і світовому ринку. Я пишаюся нашими працьовитими людьми, які є гордістю і основою держави, адже Україна має споконвічні міцні сільськогосподарські традиції. Велика подяка і шана вам за жертовну працю, самовіддану любов до рідної землі. Хай нелегка щоденна праця приносить добрий результат, задоволення і достаток. Щедрих вам врожаїв, миру, щастя, злагоди і добробуту в кожну домівку.